163-та річниця від дня народження Володимира Короленка. Як завжди, цього дня полтавці приходять з квітами до пам'ятника могили письменника. Серед присутніх тут і праправнук Короленка. Сергій Шерман Короленко пишається своїм відомим пращуром. Короленко лично для мене, навіть не як для потомка, а як для просто чоловіка, який к нему прикасається, він дуже різностороння личність, і що найцікавіше, он одинаково, как сказать, развит в любых областях, куда бы он ни прикасался. Ну, например, вот Лев Толстой, он все-таки больше писатель, чем гуманист и общественный деятель. А Володимир Короленко вмів поєднувати одразу кілька видів діяльності. Його знають і як письменника, і як гуманіста, і як громадського діяча. Зараз традиції, закладені Короленком на початку минулого століття, продовжують у літературно-меморіальному музеї. А з нагоди річниці від його дня народження тут презентують нові видання. Другий випуск екогуманізму Короленка та книжку про Кизил. Короленківському Кизилу присвячена книжка, яку створила ініціативна група природничого факультету нашого педагогічного університету. І тут і традиції Короленківського дому, як вони ж садили рослини, як за ними доглядали, і сучасний Короленківський сад. Про це все розповідає книга. А ще цього дня у музеї Короленка лунали оперні співи, виконувалися фрагменти із вистав за творами письменника, демонструвався фільм «Сліпий музикант» і всіх присутніх частували короленківським чаєм.